25 тернополян зібралися на мітинг біля обласної ради. Люди вийшли на акцію, щоб депутати заборонили діяльність церков Української православної церкви Московського патріархату на Тернопільщині. Про це розповіла учасниця акції Вікторія Карчевська. Ми зібралися для того, аби в першу чергу дати людям зрозуміти, що нам не все одно, що нам потрібні відповіді і нам потрібно, щоб люди вже... Зокрема, наші депутати прийняли рішення, прийшли на сесію і завершили питання про заборону Московського патріархату у Тернополі та на Тернопільщині. Ми вважаємо, що якщо перейменовують вулиці банально в Тернополі, то такого як церква, яка навіть якщо була, є чи буде пов'язана з Московським патріархатом, у Тернополі не повинно бути. Тернополянка Катерина Томчук розповіла, чому долучилася до мітингу. Я вважаю, що Московському патріархату не місце в Україні. Вже як навіть не 6 місяців, вже як 8 років і 6 місяців назад. Тому що це окупація, як я написала, релігійна московська. Тому що їхні проповіді до сих пір ведуться російською мовою. Тому що вони 8 років розказували, що Росія нам не ворог. І навіть зараз, якщо чесно, Почаївська лавра розповідає, що вони не знають, чи Росія – це агресор. До учасників акції вийшли начальник обласної військової адміністрації Володимир Труш, голова обласної ради Михайло Головко та начальник Нацполіції області Олександр Богомол. Сьогодні сесія, депутати повинні зібратися. 31 питання йде про заборону Московського патріархату. Стоїть в порядку денного. Попередньо зі фракціями всіма поспілкувавшись, ми розуміємо, що воно пройде і воно точно має пройти. Голова обласної ради Михайло Головко розповів, під час засідання сесії планують звернутися до Верховної Ради, щоб заборонити діяльність Московського патріархату. На жаль, але на обласному рівні сесія обласної ради не може заборонити Московський патріархат, тому що є конституція, є закони, є закон про віросповідання. І це тільки вирішити треба на рівні парламенту. Також начальник Нацполіції області Олександр Богомол прокоментував хресну ходу вірян Московського патріархату до Почаївської лаври. Територію Тернопільської області вони йшли 24 і 25 серпня. Нагадаю, хресною ходою до Почаївської лаври йшли тисячі парафіян. В окремих громадах області їх не пропускали в села. Ми мали несанкціонований, неконтрольований похід групи громадян України. Тому як багато людей ми перевіряли, і паспорта перевіряли, і десь, якщо були підозрілі особи, ми перевіряли їхні майно. Основні завдання було забезпечити громадський порядок і безпеку дорожнього руху, адже колона пішла через села, пішла через М-30, через дорогу Тернопіль-Кременець, виходила, пішла селами потім до міста Почаєва. Навколо міста Почаєва було виставлено фільтраційні пости поліції. Ми зверталися до громадян про те, щоб вони зайшли. Але з гіршого ми вибираємо менше зло, і тому ми розуміємо, що будь-які силові акції, десь зупинення цього процесу могло закінчитися масовим побиттям. Соломія Струз, Оксана Галіяш, новини на Суспільному, Тернопіль.